помирая, дума жалізовая. На проводах, що це ще на ніколи, ти ще зі мною танцювати пішла. І так повіла, прямо откровенно, що любила у корувайного Петра. А я напився і пішов до клубу, і цеглою побився ліхтарі по 206-й частині другій. 2 роки дали ми мені, гойра, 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 дума жалізовая, гойра, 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 дума жалізовая. Супер! Скажи ще привіт каналу «Соавтор Реальний». Я привіт передаю соцканалі. Добре.